Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. В ефірі проект «Телемедицина». Традиційно у цій порі спілкуємося про наше із вами здоров'я. Сьогодні вирішили підняти досить таки складну тему нейрохірургії. Щоразу, коли я називав цю спеціалізацію медицини, усі ніяковіли, тому що не зовсім розуміли, чим займається безпосередньо нейрохірург і що лікує. Детальніше про цю всю роботу, яка насправді є колосальна і досить таки надточна, адже чимало операцій виконується на головному мозку і на спинному мозку, готовий розповісти завідувач нейрохірургічного відділення Волинської обласної лікарні Іван Бобрик. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Радий вас бачити у студії. І справді, з ким би я не спілкувався, називаючи от вашу спеціалізацію, всі не зовсім розуміли, що і як. Але робота, якщо все ж таки більше прочитати, більше зрозуміти, досить складна. Розкажіть детальніше про от безпосередньо нейрохірургію, якщо описати коротко, що ви лікуєте? Якщо коротко і не дуже вдаватись в деталі, то нейрохірургія – це дисципліна, котра пов'язана справді з хірургічним або нейрохірургічним лікуванням як центральної, так і периферійної нервової системи. Тобто це операції на головному мозку, операції на спинному мозку, операції з приводу захворювань хребта і операції з приводу захворювань периферійних нервів. Ми знаємо, що в нас все тіло пронизане тоненькими провідниками, і вони також підпадають під юрисдикцію нервової системи. Я не певен, чи вистачить нас часу для того, щоб вдаватися в такі от вже дуже дрібні деталі, бо насправді, справді дисципліна дуже цікава, дисципліна дуже обширна. З одного боку, вона надзвичайно складна, якщо іншими очима на неї подивитись, вона в цілому є дуже такою ергономічною і нібито простою на перший погляд. І в своїй діяльності ми намагаємося також максимально спрощувати її розуміння для наших пацієнтів і максимально просто її тлумачити. Ваша робота – це завжди про операції чи іноді про звичайне консервативне лікування? Хірургічні втручання не завжди лікують нейрохірургічні захворювання. І інколи ми застосовуємо і терапевтичні методи. В принципі, до терапевтичних методів також можна віднести різноманітні, скажімо так, малоінвазивні з низьким ступенем інтервенції втручання. Власне кажучи, ось це більше стосується захворювань хребта і спинного мозку. Але трішки, можливо, пізніше я детальніше зупинюсь на цьому, оскільки це теж доволі така цікава рубрика. Вона є дуже нанотехнологічною, буквально декілька років, як ми опанували деякі із дисциплін малоінвазивної хірургії хребта. Малоінвазивну нейрохірургію судин головного мозку ми практикуємо вже багато років, більше 10 років. Є одними із піонерів в Україні, де було запроваджено ці техніки та технології. Головне, напевно, що почули глядачі, це те, що це не завжди про операції. Відповідно до нейрохірурга можна йти на звичайну консультацію. Але в нашому випадку із вами сьогодні консультацію можна отримати телефоном, який ви бачите на своїх екранах. Ваша робота спеціалізується на центральній нервовій системі. Що можна сюди віднести, окрім спинного мозку? Центральна нервова система – це, перш за все, головний мозок і спинний мозок. Тобто, власне кажучи, те, що ми називаємо мозком, це і є центр, основний орган, котрий керує всіми біоелектричними процесами. І нейрохірургія центральної нервової системи – це, перш за все, нейрохірургія про головний та спинний мозок. І далі вже по рубриках – по травматичних захворюваннях, захворюваннях, котрі пов'язані з нейроонкологією, тобто пухлинними захворюваннями, так, захворюваннями, що пов'язані із порушенням чи кровообігу головного мозку, чи кровопостачання спинного мозку, це вже рубрика про інсульти. І ще багато-багато різноманітних, таких, можливо, більш вузьких, більш специфічних нозологій, можливо, таких, котрі не завжди на слуху у наших пацієнтів, в наших пересічних громадян, бо все ж не хочеться застосовувати термін пацієнти поза лікарнею.
Ось, і не завжди я його теж полюбляю. Все ж таки хочеться говорити громадяни і бажати людям доброго здоров'я і констатувати їхнє здоров'я як таке, а не захворювання. Якщо говорити не про травми безпосередньо, а якісь захворювання, які виникають у центральній нервовій системі, які найпоширеніші? Так, справді травми – це велика частка, але не основна. Великий відсоток захворювань – це пухлинні захворювання, а вони поділяються як на доброякісні, так і злоякісні. Відповідно, перші з кращим післяопераційним виходом і з більш перспективним терміном як одужання часткового чи повного, як регресу неврологічного дефіциту часткового чи повного. Ну і взагалі доброякісні захворювання у випадку можливості повноцінного, тотального ліквідування, це є так звані 100% сануючі втручення. Тобто у випадку, коли ми маємо справу з доброякісною пухлиною і ми маємо можливість її видалити повністю, ми говоримо про ліквідацію захворювання тотально. Звичайно, ми спостерігаємо цих пацієнтів для кратності відвідувань та проведення контрольних досліджень є певні визначені дати, певні визначені часові критерії. Ось, і трапляється так, що з плином багатьох років ми втішаємося з того, що ми знімаємо цей діагноз. І він просто фігурує як запис і не більше. На жаль, про злоякісні захворювання такого не скажеш. І, на жаль, терміни одужання, ну, так званого одужання, напевно, що так буде правильніше сказати, або терміни безрецидивного періоду, тобто це період, скажімо, від першого хірургічного втручання і до моменту, коли в нас з'являються повторні прояви захворювання, котрі, як правило, на жаль, пов'язані із прогресуванням, тобто з повторним ростом. Ось ці терміни, на жаль, вони існують. Просто ми говоримо про їхнє існування. І для різних гістологічних форм вони різні. Більш злоякісні пухлини, на жаль, повторно ростуть швидше, менш злоякісніші ростуть повільніше, але все ж таки ростуть. До слова, варто сказати ще і те, що в нейрохірургії недоброякісних пухлин, так, напевно, що правильніше скажемо про них, нейрохірургія – це є частина, це лише частина, це важлива частина, але це частина. І тут треба віддати належне нашим колегам, нашим колегам-онкологам, котрі займаються як променевою терапією, так і хіміотерапією, тому що вони є невід'ємною часткою цього непростого, на жаль, не дуже вдячного процесу, котрий в переважній більшості випадків, все ж таки, я ще раз повторюсь, є лімітованим в часі. Ви кажете, що з доброякісною пухлиною можна легко впоратися, і вони в більшості випадків не повертаються. А чи можна з ними жити? По-перше, не завжди з ними легко впоратись. Якщо ми говоримо, скажімо, про нейрохірургію, тобто про техніку видалення навіть невеликого розміру доброякісних пухлин, але в надзвичайно складних ділянках, перш за все йдеться про так звану нейрохірургію основи черепа. Ось це такі дуже делікатні техніки, техніки, котрі вчаться не один рік, техніки, котрі вимагають необхідного устаткування, обов'язкового устаткування і досвіду роботи з цим устаткуванням. Тобто розміри пухлини зовсім не означають простоту її видалення. І інколи так звані конвекситальні утвори, тобто утвори, котрі залягають поверхнево навіть великих розмірів, оперуються значно легше і вихід таких пацієнтів значно легший, кращий, аніж, скажімо, дрібні невеличкі менінгіоми чи шваноми петроклівальної ділянки, скажімо, чи основи черепа, як я вже повторював. Але чи обов'язково їх видаляти? Ні, не обов'язково. Переважна більшість доброякісних невеликих розмірів пухлин, вона потребує спостереження. Ось, скажімо, ми виявляємо утвір якихось певних розмірів, скажімо так, невеликих розмірів. Це зовсім невеликі, це от в межах. Дозвольте все ж таки не акцентуватися на розмірах. Поясню чому. Тому що різні порожнини, різні зони передбачають за собою, ну, скажімо так, терпіння різних розмірів сторонніх речей. Все в людському організмі відносно.
Тому, якщо ми маємо якусь певну фізіологічну зону, певну фізіологічну порожнину, ну, для прикладу, ту ж саму задню черепну яму, в котрій розташований стовбур головного мозку. Тобто найсвятіше із структур головного мозку. Та ділянка головного мозку, котра віддає нашою життєдіяльністю. Тобто ця ділянка, вона не формує наше «я», вона не думає, але вона тримає нас на цьому білому світі. Ось. І тому зони ті, вони є геть невеличких розмірів. І навіть порівняно невеликих розмірів утвори в тій ділянці можуть спричинювати до вираженого неврологічного дефіциту. І так само і маніпуляції, хірургічні маніпуляції в тій же зоні також наражають і пацієнта, і хірурга на великий ризик, хірургічний ризик. Бо кожен із нейрохірургів і будь-хто із лікарів хірургічного профілю зацікавлений отримати гарний неврологічний вихід в післяопераційному періоді. Ми завжди з таким нічогеньким страхом дожидаємося ранку, коли наш пацієнт прокидається з наркозу, ми одразу біжимо, оглядаємо його, оцінюємо, а що ж нам на сьогодні розмова, розуміння мови, володіння кінцівками, орієнтування в просторі. Так от. Подібні операції є дуже складними. Навіть от ви розповідаєте, це страшно слухати, не те, що це все переживати. А в результаті скільки позитивних випадків? Їх більшість? Так, звичайно. Ми би не напевно, що ніхто би не практикував би хірургічної медицини та і медицини взагалі, якби відсоток перемог над захворюваннями. Я зараз не хочу вдаватися лише в нейрохірургію, тому, напевно, що наберуся сміливості і скажу взагалі за весь медичний, хірургічний, нейрохірургічний, і не тільки лікарський загал. Тому все ж таки переважна більшість двобоїв з захворюваннями, на щастя, поки що вінчаються успіхом. Те саме стосується і нашої дисципліни, і нейрохірургічної дисципліни також. Я не хочу малювати нашу дисципліну як якусь особливу і надавати їй якихось таких, ну, надзвичайних закритих клубних характеристик. Хоча в нас в області небагато спеціалістів, і кожен із спеціалістів є моїм особистим другом, кожного я знаю. І кожен із них є великим професіоналом своєї справи. Але зараз не про нас. Йдеться про інше. Йдеться про те, що не можна одягати будь-яку дисципліну в ширму чогось таємничого. І не можна відгороджувати пацієнта від інформації. Пацієнта мусово завжди дуже добре інформувати про ускладнення, про класти на шальку терезів очікувані результати, а на іншу шальку терезів гіпотетичні ризики. Це дуже важливо. Пацієнт це дуже добре повинен усвідомлювати. Ну, от коли ви спілкуєтеся із подібним пацієнтом, і він запитує, от, ну, які шанси, що так, буде? Ви кажете, там, 50 на 50, ні, не зовсім, чи як? Ні, не зовсім. Нейрохірурги, взагалі, будь-хто з спеціалістів хірургічного профілю, і ми також намагаємося уникати присвоювання якихось конкретних балів, якихось відсотків, чи з якоїсь, я не розумію, можливо, зупередженості якоїсь до цифри. Хоча ми не схиблені на нумерології, ось, але все ж таки, повідомивши про якусь цифру, з'являється якась статистика. Статистика все ж таки є мати правильних рішень. Статистика існує, вона є у відкритому доступі. Її можна почитати, і нею можна апелювати до тих чи інших показів, до хірургічного втручання. Але все ж таки для кожного конкретного випадку ми підбираємо індивідуальний підхід і все ж таки намагаємося не підганяти якось під якусь кальку. Тепер ми вернемося до початку ось нашого коротесенького діалогу стосовно того, а чи всі потребують операції. Дійсно, не всі утвори потребують операції. І інколи, бачачи утвір помірно невеликих розмірів або вяло-плинно ростучий доброякісний утвір, ми говоримо про вяло-плинно ростучі утвори, ми повинні переконати пацієнта про те, що спостереження може бути, якщо не кориснішим, так точно безпечнішим. Інколи, і не зважати на те, що пацієнта можуть турбувати навіть якісь психологічні моменти на кшталт «я не можу жити з розумінням або думкою про те, що в мені є навіть пухлина, навіть доброякісна». Ми повинні знайти всіляких слів і взяти на себе відповідальність на це, бо ми розуміємо, що, для прикладу,
завтрашній день з хірургічним втручанням для цього пацієнта буде виглядати значно гірше, аніж такий же день тільки без хірургічного втручання. З іншого боку, бачачи злоякісні пухлини, а переважні більшості випадків поданих до операційних методів дослідження, ми розуміємо, на що ми йдемо. Ось, хоча, ще раз повторюсь, з медичної юриспруденції право озвучувати доброякісний чи злоякісний утвір, ось це право належить лише патоморфологам, тобто гістологам, котрі вже потім, роблячи певні процедури із препаратом, котрий ми йому надали, говорять нам, це є утвір такий-то, такий-то. І ми вже далі розуміємо, що з ним робити. Я зрозумів, що все залежить безпосередньо від цього утвору, наскільки він великий, де він знаходиться, так, чи потрібно його видаляти, чи не так, потрібно. Цілком. Але якщо безпосередньо про злоякісні якісь пухлини, про злоякісні. Чи можливо ви розгадали якийсь секрет, чому вони утворюються? І як це може кожна людина, яка послухає нашу розмову, все ж таки передбачити і, можливо, змінити свою життєдіяльність, аби запобігти подібному? Звичайно, теорій походження злоякісних пухлин надзвичайно багато. І світовий медичний загал, наша спільнота, напевно, що зараз, на даному етапі розвитку світової нейрохірургії, саме діагностики злоякісних процесів, ще поки, на жаль, знаходиться в пошуку. І якоїсь якоїсь схожої на світло концепції, котра могла би якимось чином хоча би трішки вселити нам надію, ну хоча би на років 10-15, на жаль, немає. Висловлюються різноманітні думки, і всі вони підтверджені доволі великими дослідженнями із достатньо пристойним ступенем доказовості. Починаючи від екології і закінчуючи генетичними різноманітними вадами-поломками. Але я зараз не сказав нічого нового, чого би не знали наші пересічні громадяни і наші глядачі. Тобто це речі, на котрі, як правило, ми не дуже можемо впливати, погодьтеся. Але ми можемо впливати на загальний спосіб життя, тобто на здоровий спосіб життя. Йдеться про елементарні речі, про котрі ми всі знаємо. Намагання здорового харчування, намагання перебування в обставинах, котрі унеможливлюють або зменшують контакт з різноманітними шкідливими чинниками, розпочинаючи від побутових ядохімікатів і закінчуючи іонізуючим випромінюванням. Повірте, такого в нашому побуті також є достатньо. А нерви, хвилювання впливають на подібні утворення або, в принципі, на роботу центральної нервової системи? Коли людина часто перебуває у стресі. Так. Зокрема, зараз ми читаємо новини і хвилюємося просто від кожної новини, яка надходить. Хронічний стрес, звичайно, він не додає загальному здоров'ю людського організму. На жаль, чи на щастя? Напевно, що все ж таки, на жаль, бо це, повірте, доволі, ну, порівняно найлегший, мені здається, найлегший тригерний чинник, який тільки можна було би придумати. Ось, на жаль, ця теорія, зокрема, в нейроонкології, не знайшла підтримки. Ось, тому, в крайньому випадку, доказової бази, статистично значущої доказової бази, не існує. Тобто стрес не сприяє утворенню шкідливих пухлин? Найімовірніше всього, що ні. Ну, або, можливо, ми ще чогось не знаємо. Ось так. Я нагадаю нашим глядачам, що вони можуть телефонувати до нашої студії за номером телефону, який бачите на своїх екранах, 0800 40 2012. Це чудова можливість для того, аби поставити власне запитання. Далі я пропоную перейти до травм. Ви вже самі говорили, що великою частиною ваших оперативних втручань є безпосередньо якісь травми хребта. І ось взагалі, здебільшого, це якісь ДТП, чи це травми безпосередньо якогось побутового характеру? З чим вам доводиться працювати щодня? Так, звичайно, травматичні ушкодження тієї ж центральної та периферійної нервової системи, вони дійсно присутні, вони займають доволі великий відсоток серед захворювань, до котрих дотична нейрохірургія. Так, звичайно, це побутові травми, травми виробничого характеру. Це травми головного мозку, голови, злами кісток черепа. Це травми хребта, спинного мозку, а також травми периферійної нервової системи.
До слова сказати, з відсотком травматичних ушкоджень останніми роками стало трішки краще. Небагато, але все ж таки трішки краще. Щиро вірю в те, що життя стало, можливо, трішки спокійніше, і темп життя якось став, можливо, трішки більш осмисленим. Не готовий коментувати, з чим це пов'язано. Якщо взяти до уваги, наприклад, роки, коли це близько 20 років, коли я тільки починав свою професійну діяльність, частими були травми, пов'язані із використанням сільськогосподарської техніки. Доволі великий відсоток травми був пов'язаний з кіньми. Великий відсоток був пов'язаний з мототравмою. Звичайно, побутові травми на ґрунті непорозумінь різноманітних побутових. Так, також це зараз присутнє, але відсоток все ж таки менший. Трішки виросла культура мотошолома. Зменшився відсоток кінної тяги. Сільськогосподарська праця стала більш механізованою. Можливо, стала із-за того трішки безпечнішою. Зросла культура ременя безпеки. І зросла культура дитячого кріселка. Це такі от речі, котрі от ми вже спостерігаємо в нашій професійній діяльності, та й не тільки в професійній діяльності, просто в побуті. Вже за мить я продовжу розмову, тому що цікаво, як розпізнати якусь побутову травму, з якою потрібно йти безпосередньо до нейрохірурга, наприклад, на консультацію, але маємо телефонний дзвінок до студії. Доброго вечора вам, представтесь, будь ласка, і скажіть, з чим телефонуєте до нас сьогодні? Я хочу запитати. Слухаємо вас. Добрий вечір. Щось, напевно, зірвалося. Так ось, все ж таки, як розпізнати якийсь побутовий удар, травму, що потрібно йти до лікаря і обов'язково перевіритися? І чи може бути це причиною якихось утворень? Сама по собі травма – це вже є небезпека. І якщо говорити про утворення, котрі в перспективі можуть потребувати, в дуже, до речі, швидкій перспективі, можуть потребувати якогось хірургічного лікування, то йдеться перш за все за травматичні ушкодження, тобто травматичні крововиливи в головний чи спинний мозок, або ж стискання структур чи головного, чи спинного мозку уламками кісток. Якщо ми говоримо про голову, то це кістки черепа. Якщо про хребет, спинний мозок, відповідно, це уламки хребта. Тому, як правило, в переважній більшості випадків, симптоми, котрі знаменують потребу дотику до нейрохірургії, вони виникають, як правило, одразу. Почати, перш за все, потрібно з ідентифікації ступеня пригнічення свідомості. Тобто ми навіть на нашому звичному побутовому рівні можемо зрозуміти, ось пацієнт, ось людина, котра отримала травму голови будь-якої балістики, будь-якого походження, скажімо, в дотравматичному періоді почувалася певним чином, ідентифікувала себе, оточуючих, а нині вона, скажімо, плутається в словах, плутається в обстановці, або ж взагалі не розмовляє, або стала сонливою. Тобто це перші ознаки черепно-мозкової травми, котрі потребують як мінімум консультації. І причому консультації швидкої. Справа в тому, що компресійні синдроми травматичного походження, вони, як правило, розвиваються дуже швидко. І для прикладу, умовно німий по своїх клінічних проявах крововилив, котрий виник одразу після черепно-мозкової травми, вже через декілька годин може призвести до настільки глибокого пригнічення свідомості, при котрому хірургія вже може бути не показана і не нестиме ніякої користі. Розглядаємо звичайний побутовий якийсь приклад. Вдарилися десь там, впали спиною. Нібито нічого, щось там поболіло, але коли потрібно зрозуміти, що вже от варто піти до спеціаліста? Скільки має тривати цей біль, чи яким він має бути, який характер? Як ви правильно підмітили,
Справді, найменше – це біль, але біль тривалий. Для прикладу, ну, хто з нас не вдарявся спиною чи не падав за якихось там певних обставин, плюс є багато різноманітних видів спорту з підвищеним відсотком травматизму. Але все ж таки, якщо ми отримали якусь травму, ми ідентифікуємо себе, як, скажімо, як людину, котрій щось болить. І цей біль не вщухає протягом декілька днів, можливо, навіть посилюється. Цей біль не піддається до терапії звичайними, простими протибольовими чи протизапальними препаратами, котрі є в нас, в кожного вдома в аптечці, ми повинні почати думати про те, що, можливо, щось не так. Як правило, у випадку, якщо в нас, скажімо, ну, от якщо ми доторкнулися зараз про травму хребта, якщо ми бачимо, що ось у нас є біль, або з'явилося якесь затерпання в ногах, або з'явилося порушення функції кінцівки, скажімо, слабша ступня, або, не дай Боже, з'явилися якісь розлади сечопуску, ось ми погано контролюємо сечопуск. Це насправді дуже грізні симптоми, тому що вони можуть свідчити як про просто забій нервових структур, так і про їхнє стискання. Тобто, починаючи від правильного, грамотного коректування терапевтичного лікування цієї ситуації, так і до розгляду питання хірургічного втручання. Я зрозумів. Далі є ще таке питання, як остеохондроз. До речі, ця жінка, яка до нас не дотелефонувалася, от щойно мої колеги передали, саме про це і турбувалася. Розкажіть, що це за процес, тому що ми перед ефіром спілкувалися, і ви сказали, що остеохондроз, по суті, починається вже із народженням людини. Ну, існує такий жарт серед медичного загалу, але якщо вже так спробувати розібрати його справді, коли ми починаємо отримувати певне вертикальне навантаження на хребет, то ми розпочали свій відлік. Тобто процес зношування хребта розпочинається. Звичайно, в юнацькому віці це практично непомітно, хоча насправді остеохондроз став значно молодшим, так? І в більш дорослому, зрілому або старечому віці, звичайно, ми все це бачимо не лише зі скарг, з звернень пацієнтів, але й бачимо це на різноманітних знімочках, котрі ми розглядаємо. Тобто це так. Зношування хребців по-простому? Так, фактично. Так? Так, напевно, що коректніше сказати не лише хребців, а й хребта. Взагалі, тому що, бачите, хребці – це кісткові структури. Але хребет формують не лише кісткові структури. І м'якотканинні компоненти хребта самої, власне, опорної колони, вони несуть не менш важливу функцію, а інколи навіть і більш важливу. Ну, скажімо, ті ж диски, так, котрі у всіх на слуху, і в випадку будь-якого болю чи ще якогось дискомфорту, ми всі думаємо, а чи не сталося щось з нашими дисками. Так, це дуже важливий м'якотканинний компонент, котрий, ну, по-перше, виконує амортизуючу функцію, по-друге, бере участь в з'єднанні одного хребця до іншого. Так, і тому, так, дійсно, надзвичайно велике навантаження на собі несуть диски, і якщо, для прикладу, хребець все ж таки це є тверда структура, кісткова структура, і вражається вона в людей мудрого віку, там, де розвивається так званий остеопороз, тобто знижується щільність хребця, то, на жаль, з дисками проблеми в пацієнтів, в наших громадян виникають значно раніше. І ось наш наймолодший пацієнт, 13-літній молодий чоловік, так, котрий, на жаль, от декілька років тому поступив до нас, і ми змушені були його прооперувати, оскільки терапевтичні чинники, терапевтичні способи лікування не давали ніякого ефекту. Але забігаючи трішки наперед, ось ми вже, до речі, трішки торкалися цього питання і полемізували стосовно, а чи потребують пухлини, і які пухлини, і чи потребують хірургічного лікування. І хочу сказати те, що стосується дисків, і те, що стосується, от ми помаленьку переходимо до їхнього захворювання, до їхньої патології, до грижі, так? Ось, чи потребують грижі, чи потребують проблемні диски операції? Ні. Ви розумієте, справа в тому, що
Переважна більшість дегенеративно-дистрофічних захворювань саме диска не потребують хірургії. Ось, так. До речі, одразу запитання. Зоя Новосад в коментарях у Фейсбуці запитує, яка статистика негативних результатів по операції грижа хребта, який спосіб життя після операції і чи зникають грижі без оперативного втручання? Чи можуть, так, давайте, чи можна якось допомогти, так, консервативним лікуванням? Почнемо з кінця, чи зникають грижі без хірургічного лікування? Так, справді, і ось вийшли нещодавно останні перегляди протоколів надання медичної допомоги пацієнтам із дегенеративно-дистрофічними захворюваннями хребта, а грижі – це дегенеративно-дистрофічні захворювання, так. І ось в провідні клініки світу і їхні медичні настанови говорять про наступне. Справді, якщо грижі навіть умовно немалих розмірів, і тут знову ж таки ми вертаємося до ремарки, що не варто чіплятись за фактичні розміри, тому що побутує думка, ну, мовляв, там скількись там міліметрів чи сантиметрів грижа потребує хірургічного втручання. Не зовсім так. Знову ж таки ми вертаємося до всього відносного. Отже, якщо грижа навіть великих розмірів не призводить до вираженого больового синдрому, або ж не призводить до симптомів випадіння функції, або ж не призводить до вираженого болю, котрий не керується, не купується терапевтичними методами, така грижа не повинна бути оперована вже і одразу. Далі. В будь-якому випадку ми повинні використовувати терапевтичні чинники. В молодих пацієнтів ми щоразу тим частіше спостерігаємо зменшення, об'єктивне зменшення розмірів грижі. Справа в тому, що грижа – це вже є патологічний процес, тобто це є частково ненормальною тканиною. І наш організм є надзвичайно мудрою структурою, до слова сказати, дуже лінивою в своєму саморегулюванні, самозабезпеченні, але структурою дуже мудрою і налагодженою, ну, в цілому дуже так… Дуже делікатно. Отже, коли наш організм ідентифікує якусь проблемну зону, він кидає певні зусилля на те, щоб цю зону ліквідувати або привести до якогось більш-менш належного стану. Це саме стосується і гриж. Тому в молодих людей, у котрих відновні властивості значно кращі, ніж у людей мудрого віку, ми справді спостерігаємо зменшення гриж з плином часу. А чи можна цьому якось посприяти? Звичайно, яке можна. Яке тут може бути лікування, або, можливо, знову ж таки, зміна способу життя? Цілком вірно. Ось другий пункт. Правильно, ви мудро підмітили, саме зміна способу життя. В ситуації, коли ми займаємося, або пробуємо займатися успішним терапевтичним лікуванням, тобто ми призначили певні ліки, ми розписали пацієнту певний комплекс вправ, ми пояснили пацієнту певний режим життєдіяльності, побуту, відпочинку, власне кажучи, і роботи, так? Основним моментом в цій ситуації є не допустити до прогресування. Коротенька ремарка, що ж таке грижа, це розрив фіброзного кільця, тобто порушення цілісності диска, так? І вихід назовні, за межі ось цього фіброзного кільця, вихід пульпозного ядра. От, власне кажучи, пульпозне ядро, оця амортизуюча субстанція, вона і є, власне кажучи, грижею. Так от, коли в нас виходить якась певна частинка цього пульпозного ядра, так, ми розуміємо, що ось вона в нас вийшла, ось вона в нас певним чином, не критичним, стискає нервові структури, призводить до певних симптомів, але ми за допомогою зусиль, як, власне, пацієнта, так і наших зусиль, можемо з нею боротися якийсь певний проміжок часу. І найважливішим моментом в цій ситуації є не допустити виходу додаткових фрагментів і нічого кращого, аніж адекватний, правильний спосіб життя, тобто режими, ще раз повторюсь, роботи, відпочинку, правильні дозовані навантаження, правильніше сказати, взагалі категоричне обмеження будь-яких фізичних навантажень, зокрема осьового вертикального спрямування, ось цей момент, він є найважливішим. А як бути щодо масажів? Чи можуть бути вони під час остеохондрозу чи спинних гриж? Звичайно. Тому що люди так намагаються зменшити собі біль, але чи не може це зашкодити організму? Звичайно. І тут потрібно віддиференціювати
масаж грамотним спеціалістом від мануальної терапії неграмотним спеціалістом. Знову ж таки, я не дуже полюбляю полемізувати тематики, котрі все ж таки не є моїм основним напрямком роботи. Але якщо ми маємо період гострого болю, і ми маємо констатований факт ось цього розриву фіброзного кільця і виходу пульпозного ядра, тобто, власне кажучи, грижу в прогресуванні, напевно, варто все ж таки утриматись від будь-яких мануальних процедур. Тобто, як від мануальної терапії, так і від масажу. Все ж таки, ось цей певний проміжок часу дати спокою, бо ми виходить таким чином, що використовуємо певний комплекс режиму, певний комплекс лікувальних якихось середників, і ось цей момент, він потребує все ж таки категорично спокою. Хоча будь-яке лікування, і медикаментозне лікування, і фізіотерапевтичне лікування варто розпочинати після правильної, детальної і такої максимально скрупульозної діагностики. Тобто, все ж таки, ми повинні розуміти, який в нас є діагноз. Ось, без діагноза жодне лікування не варто розпочинати. Не лише, я не лише про нейрохірургію. Дуже часто люди, коли відчувають біль в спині, починають використовувати різноманітні гелі, які нібито заспокоюють тканини, охолоджують частково. Чи є це взагалі ефективним якимось лікуванням або принаймні полегшенням? Звичайно, це ефективно у випадку, ну, для початку, використовуючи ось такі умовно прості і безпечні методи лікування, ми розуміємо на побутовому рівні, так, ми розуміємо, наскільки все складно. Тобто, якщо ми отримали ефект, погодьтеся, від умовно безпечної процедури, тобто нанесення якогось протизапального чи зігріваючого гелю чи мазі, так, ми отримали від цього ефект, найімовірніше всього, не йдеться про якусь агресивну проблему. Якщо ж ми не отримали ефект, ми одразу переходимо на наступний щабель і починаємо розуміти, що все ж таки щось не так, і потрібно як мінімум провести грамотну детальну діагностику або хоча б звернутися до спеціаліста. Не обов'язково до нейрохірурга. Наша область багата мудрими неврологами, мудрими сімейними лікарями, котрі непогано орієнтуються в своїх дисциплінах і обізнані в тому, які методи діагностики потрібно призначити для тих чи інших симптомів і далі як розвивати події. Говорячи про остеохондроз, ви сказали, що, на жаль, він проявляється і в людей молодшого віку. Чому це відбувається? Це якесь ослаблення скелету безпосередньо чи якісь надмірні незрозумілі навантаження? Так, вірно, дійсно. Одним із основних чинників розвитку і прогресуванню дегенеративно-дистрофічних захворювань хребта, це все ж таки є надмірне, непропорційне фізичне навантаження. Інколи достатньо некоректно одноразово підняти якийсь надлишковий вантаж для того, щоб отримати як мінімум синдром перенапруження хребта і отримати больовий синдром, хай навіть без хірургічного якогось дотику, і закінчуючи навіть патологічними зламами хребта. Тобто можна настільки неправильно повестися із певним вантажем або з певним рухом, що отримати інколи навіть незворотні порушення опорної колони. Тобто, я так розумію, це можливо геть в будь-якому віці, тому що ось запитання від Леся Леськів, вона пише, чи можливий ювенільний остеохондроз у віці 7-9 років? Якщо так, то як лікувати з огляду на юний вік? Чи те ж саме лікування, як і для дорослих? Надзвичайно делікатно ставлюсь до трактувань все ж таки ось таких от форм дегенеративно-дистрофічних захворювань у діток, саме в діток. Чому? Тому що це період росту, так? І зони росту – це, як правило, такі собі слабинки. Йдеться не лише про хребці, а й про будь-які
а й про будь-які кістки нашого організму. І далі ще такий момент. Пригадуйте, ми говорили з вами декілька хвилин тому про те, що хребет – це не лише кістки, а це і суглоби, це і зв'язочки, це і хрящі, це і синовіальні рідини, котрі виконують змащення. Тому виходить таким чином, що, як правило, хрящова тканина, котра формує рухомі складові нашого хребта під час росту дитини, не завжди поспішає за ростом кістки. Ось. І в силу цих обставин якийсь певний проміжок часу несе на собі непропорційне до розмірів, до мас, ну, до покладеної, скажімо так, задачі на ці зони, несе непропорційне навантаження. І вже навіть це може спричинювати до болю. В переважній більшості випадків, як правило, обходяться певним курсом протизапальної терапії або корекції побуту дитини. Ну, але згодом з віком це минає, я так розумію, ну, скелет формується. В переважній більшості випадків тканини. Так. Так, звичайно, такі дітки потребують нагляду, правильного кваліфікованого догляду як батьками, так і сімейними лікарями, але в переважній більшості випадків це рідко призводить до чогось агресивно-негативного. Ми з вами обговорили ніби лікування остеохондрозу, але все рівно залишається в людей питання. Ось Таня Водик-Мельдичук запитує, як все ж таки лікувати остеохондроз? Чи є, можливо, якась, не знаю, чарівна пігулка? Чи, можливо, якісь такі загальні рекомендації? На жаль, не існує. І, знову ж таки, повторюсь, серед нас лікарів, не лише нейрохірургічного, а будь-якого профілю, існує жарт, що найважливіша Нобелівська премія – очікує спеціаліста, котрий нарешті придумає спосіб, засіб лікування остеохондрозу. Це, на жаль, настільки обширне поняття, і воно об'єднує в собі настільки багато нозологій, захворювань хребта, що й годі полемізувати на цю тему. Єдине, що ми точно можемо зробити, це спробувати покерувати своїм способом. Ми, знову ж таки, повернемося до правильного харчування, до правильного дозованого фізичного навантаження, до правильного спорту, елементарних речей, правильного ліжка, правильного матрасу, правильної висоти подушки, коректного положення за столом, коректного положення за кермом, коректного положення на наших виробничих місцях, на тих посадах, котрі ми займаємо, чи, ще раз повторюсь, чи біля операційного стола, чи біля верстата, чи за кермом механізму якогось, ось таким чином. Тобто тут дуже надзвичайно широка тема, не вистачить і ні години, ні двох для того. Але я все-таки вас уточню ще по декількох моментах, але вже після телефонного дзвінка маємо ще один. Доброго вечора, вам представтесь, будь ласка, і скажіть, з чим телефонуєте до нас сьогодні? Так, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, я до лікаря. Часто мене в спині, час від часу, защемлюється нерв і сходять диски. Я мушу їхати, як кажуть, до костоправа. Скажіть, будь ласка, яка це причина? У вас, можливо, є ще якісь додаткові запитання? Ну, я так розумію, що вас турбує постійно біль лише в спині. Правильно чи ні? Алло, ви нас чуєте? Я, на жаль, зірвався дзвінок. Про спинний, перепрошую, про шийний відділ йшлося. Так, добре, гаразд. Спробую відповісти. Ну, найперш за все, дякую нашій дозвонювачці за запитання. Поняття сходження дисків, надзвичайно важко його трактувати. Ми вже говорили трішки і спробували перевести ось ці тлумачення наших пересічних громадян, спробували перевести їх трішки в наукову площину. Тобто, якщо ми говоримо, тобто диск, давайте так, диск – це не є щось таке кругле, що схоже, для прикладу, чи на монетку, чи на печиво. Тобто, щось кругле і пласке – що може звідкись зійти і кудись подітись. Диск – це алегоричне тлумачення. І диск з диском як круглою
рухомою, мобільною річчю не має ніякого стосунку. Тому я інколи пояснюю своїм пацієнтам про те, що ось цих алегоричних понять, тлумачень, котрі є медичними термінами і котрі фігурують в нашій офіційній медичній документації, насправді оцих термінів є дуже багато. Є безліч трикутників, є ромби, є навіть кінський хвіст. Так, ну, здавалось би, так, є равлики, є шпори, тобто є різноманітні, ще раз повторюсь, алегоричні терміни усталеного медичного вживання. Тому диск складається з пульпозного ядра, це така гелеподібна субстанція, і фіброзного кільця, котре утримує ось цю гелеподібну субстанцію. Фіброзне кільце є круглим, так, воно оточує ось це пульпозне ядро, утримуючи його в певному місці і скріплюючи верх лежачий хребець і низ лежачий хребець, котрі відповідно утворюють тверді структури, так? І ось цей весь агрегат є власне пружинячим ось таким опорним комплексом. Ну, а коли говорять, що вискочив так. Диск, то що, що люди розуміють під цим? Напевно, що люди користуються цим терміном, оскільки вони його чують. Тобто вони чують цей термін внаслідок отримання якоїсь певної консультації. Я не завжди можу погодитись із терміном «щось вийшло, щось вискочило, щось зіскочило». Так, справді, існують захворювання зміщення хребця одного відносно одного. Це так звані антелістези, ретролістези або лятеролістези. Тобто зміщення хребців. Так, справді існують зміщення дискового матеріалу, дискової матерії, але це ті грижі, про котрі ми з вами говорили, і в переважній більшості випадків вони знаменуються руйнуванням диска як такого. От наша додзвонювачка казала, що вона планує йти до костоправа, якщо прямою мовою. А от куди все ж таки варто звернутися із такою проблемою? Моє лікарське кредо – не висловлювати ніяких характеристик ніколи і нікому. Я намагаюсь дотримуватися цього правила і живу ось свою професійну діяльність. Але все ж таки я принципово за те, щоб будь-яке лікування було хоча б мінімально науково обґрунтованим. Щоб будь-яке лікування було безпечним. Угу. Яку діагностику потрібно провести в даному випадку? Комплекс методів – це магнітно-резонансна томографія, це рентгенівські знімочки, це спіральна комп'ютерна томографія. Для діагностики захворювань хребта немає конкуруючих методів дослідження. Тому не можна говорити, що для прикладу, рентгенівський знімочок – буцімто метод дослідження, котрому вже багато десятків років. Так? І ми завдячуємо діагностикою цій діагностиці винаходу нашого славетного земляка Івана Полюя. Але ми користуємося і по цей день цим методом, і інколи нам недостатньо інформації, яку ми отримуємо навіть завдяки магнітно-резонансній томографії. Приміром, оцінка тих самих зміщень хребців, так? І ми бачимо ці зміщення, але ми не можемо оцінити функції зміщення, тобто функції мобільності цих хребців, допоки ми не виконаємо старий, добрий, функціональний рентгенівський знімочок в положенні зігнувшись чи розігнувшись. Тому це комплекс методів. Тоді краще нашій додзвонювачці звернутися безпосередньо до нейрохірурга, наприклад, як до одного ще з лікарів. Ще раз повторюсь, так. Не обов'язково. Справа в тому, що ми є спеціалісти все ж таки хірургічного складу мислення, так? І не хочеться говорити, що ми є остання інстанція в ієрархії побудови драбини лікування, але все ж таки ще раз наголошую на тому, що в нас на Волині, як на мою думку, дуже непогано із всіма ланками надання медичної допомоги в плані як діагностики, так і лікування.
Маємо ще один телефонний дзвінок. Давайте приймемо. Доброго вечора вам. Представтесь, будь ласка. Доброго вечора. Я з міста Луцька. У мене таке запитання. У мене нема два хребці після операції. Є дві протрузії і дві таких величенькі грижі. І в мене були сильно болі. Я звернулася до сімейного лікаря. Вона мені назначила неогабін 75 і магніти. Я стала ходити на магніти, і на сьомий магніт вже, на сьомий раз, я не могла стати на ноги. Чи можна ці магніти, чи не можна? Побачте, я не розчув. Ви мали, чи встали, чи не встали на ноги? Я не могла тиждень стояти, ставати на ноги зовсім. Ну, от ваша ситуація якраз та, при котрій би я все ж таки порекомендував би вам звернутися до спеціалістів нашого формату, тобто все ж таки до нейрохірургів. Ви були оперовані. Оперований хребет – це все ж таки ситуація, котру необхідно розглядати нам, нейрохірургам, і розуміти, а що ж далі? Прогресує захворювання в зоні хірургічного втручання? Чи захворювання прогресує на декілька рівнів вище або нижче? Бо частим явищем є те, коли зона хірургії може бути умовно спокійною, але, скажімо, з певних обставин вона є блокованою чи інструментацією, чи якимись іншими заходами. Тобто треба розбирати конкретно ваш випадок. Стосовно фізіотерапевтичних методів, так, дійсно, вони не завжди підходять пацієнтам із захворюванням хребта. І справді, інколи вони навіть призводять до погіршення стану, до посилення болю. Тому, так, тепер тлумачачи запитання, що означає «немає два хребці», наймовірніше всього, можливо, там виконувалося видалення частково. Ось ми, до речі, ще торкнемося цієї теми стенозування хребта, так? Наймовірніше всього, що проводилося демонтування якихось певних ділянок хребця, так, це є такі методики, існують такі методи, технології ліквідації стискання нервових структур. Одним словом, вас, конкретно ваш випадок, варто було би розібрати, тому радо запрошую вас на консультацію, якщо, якщо ви хочете обрати наш заклад, то кожен день наші спеціалісти мають прийом в поліклініці, я приймаю, зокрема, по понеділках, тому без проблем, чим зможемо, спробуємо вам допомогти. Вдячні вам за відповідь. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Це Світлана Сковеля. Скажіть, будь ласка, аномалія Кімерлі дворічно головного мозку. Що з цим робити? Угу. Дякую за дзвіночок. Чи можна вас запитати, а за допомогою яких методів діагностики вам встановлювали цей діагноз? Комп'ютер. Комп'ютерна томографія. І останнє запитання, з вашого дозволу. А якою була причина звернення до лікарів? Болить що? Голова, так. І в сильній відділі болить. Сильні болі різкі. Гаразд. Дякуємо вам за дзвінок. Якщо можете пояснити, що це за діагноз? Це, як правило, аномалія Кімерлі – це ми навіть неохоче називаємо цю патологію патологією. Тобто це ситуація, в котрій ми маємо неповноцінне формування структурно-функціонального сегменту. Або простими словами, нас недостатньо недостатнє згинання, або навпаки блокування, або зрощення декількох хребців. Але це ситуація, котра в переважній більшості випадків не потребує взагалі ніякого хірургічного втручання. І в дуже рідких випадках є захворюванням, котре може на щось впливати. Тому ймовірність того, що патологія стосується чогось іншого, така ймовірність є. Але знову ж таки, для того, щоб більш об'єктивно обговорювати вашу ситуацію, треба бачити томограми і оглядати вас. Попередньо, що ви можете сказати додзвонювачці Світлані? Ну, я уявляю собі лише, як виглядає ця томограма, а ще раз повторюсь, як правило, ми стараємося оглядати таких пацієнтів і розуміти, а звідки саме. Тобто, якщо в нас є біль в шийній ділянці хребта, є біль в потиличній ділянці хребта, паралельно з цією аномалією може бути звичний остеохондроз,
або невралгія за великим потиличним нервом, може бути головний біль напруження. В кінцевому результаті може бути звична гіпертонічна хвороба, при котрій також буде боліти і потилиця, і шия. Тобто по-правильному все ж таки оглядати пацієнта як мінімум неврологом. До речі, дзвінок з Коваля, Ковальська школа неврологів заслуговує великої поваги, спеціалістів знаю, і тому навіть наші дозвонювачці, я думаю, є можливість бути кваліфіковано оглянутою, проконсультованою в неврологічному відділенні Ковальської міської лікарні. Коли ми говорили про спосіб життя, що його потрібно змінити, ви велику увагу приділяли саме сну. На якій подушці спати, на якому матраці спати. Давайте так, по порядку. В якій позі все ж таки спати для хребта найкорисніше? Рівно чи не шкодить десь на боці спати? Не шкодить на боці спати, подейкують, що найфізіологічнішим є положення спання на животі. Але насправді положення в ліжку повинно бути зручним. Розуміємо те, що під час сну наші м'язи розслаблені, і хребці, і не лише хребці, набувають певної форми нашого положення. І інколи люди із так званими нестабільними формами остеохондрозу або формами захворюваннями хребта, котрі передбачають за собою надлишкову мобільність хребця одного відносно одного, оповідають про наступне. Мовляв, прокинувшись вранці, я почуваю розбитість, почуваю біль в шиї, грудній поперековій ділянці. Далі проходить певний проміжок часу, хай навіть невеличкий, 15-20 хвилин, і окей, я в тонусі, я себе добре почуваю. Відбувається ніщо інше, як повернення людини до звичного м'язевого тонусу, повернення ось цієї стабільності хребта, набування хребта, скажімо так, більш-менш непоганих опорних характеристик, міцнісних характеристик, і людина далі живе свій робочий день більш-менш комфортно, і на наступну ніч повторюється все знов. Тому, звичайно, правильне фізіологічне положення в ліжку надзвичайно важливе. Ви кажете, на животі потрібно спати? Ні, не зовсім. Я кажу, що цей спосіб спання, він є одним із фізіологічних способів, але положення спання не потрібно себе мучити, не потрібно поступати таким чином, щоб ось, мовляв, за всяких обставин я буду спати на животі, хай мені боляче, незручно, неприємно, але я буду так робити. Ні, це неправда. Положення спання повинно бути зручним. Якщо при цьому вивертається голова, ми ж коли спимо на животі, нам потрібно досить таки вивертати голову. Чи це не шкодить для хребта і взагалі для положення? Є захворювання хребта, котрі передбачають за собою певне обмеження поворотів. Ага. Так? Але ще раз повторюсь, остання моя ремарка. Відчуття зручності. Якщо людина буде відчувати категоричну незручність, вона ніколи в житті не буде лягати на живіт і не буде робити крайні ось такі от повороти голови, котрі будуть призводити до посилення болю. Висота подушки, якою вона має бути, як це правильно відрегулювати? Знову ж таки, момент індивідуальний. Подушка не повинна бути високою. Я особисто категорично за умовно низьку подушку. Ну, тобто вона має дорівнювати там половині плеча чи як? Не обов'язково. Справа стосується, знову ж таки, ми підходимо індивідуально до кожної людини. Конституція грудної клітки, положення хребта в кожної людини, форма, форма ось цього S-вигину, тобто літери S, котру окреслює наш хребет, і, ну, і котру, власне кажучи, ми всі знаємо, як виглядає хребет. Так, ось наскільки ця літера S більш чи менш підкреслена, тобто наскільки виражені ось такі тлумачення форми, ми їх чули, лордозький фос, тобто ось ці вигини, наскільки вони підкреслені. Так, от і це також передбачає за собою можливість, в кінцевому результаті, можливість покласти голову на вищу чи нижчу подушку. І ще кажуть, що потрібно спати на твердому. Тоді не це зовсім, для хребта корисно. Все вірно. На твердому, але не на незручно твердому. Тобто нам, не на дошці? Ні, абсолютно ні. Достатньо зручного ортопедичного матрасу для того, щоб, пробачте, не було синців на ранок. Тобто, ще раз повторюсь, положення спання повинно бути фізіологічним, але зручним.
Я вам дуже дякую за нашу розмову. Ми, на жаль, не встигли все обговорити, але я сподіваюся, що ще зустрінемося, тому що, як ми і починали, нейрохірургія – це досить такий широкий спектр здоров'я людини. І це і серцево-судинна система частково, і так само ми ще, мені здається, і про здоров'я хребта теж не про все поспілкувалися. Я щиро вдячний вам за запрошення. Також бажаю доброго здоров'я нашим глядачам, нашим громадянам. Найперш за все здоров'я, миру, добробуту, злагоди і Божої ласки. Ще раз вам дякую. А вам, шановні глядачі, нагадаю, що щопонеділка телемедицина працює у прямому ефірі у цій порі, тож приєднуйтесь на 12-му каналі. Будемо раді вашим дзвінкам і вашим запитанням. До зустрічі, будьте щасливі та завжди здорові!